Доброго дня, шановні наші глядачі. Сьогодні у нашій студії головний державний інспектор інспекційного відділу у Східному регіоні Департаменту державної архітектурно-будівельної інспекції у Львівській області Кобелька Петро Петрович. Доброго дня. Добрий Петро день. Петрович, скажіть, будь ласка, в Україні зараз почала діяти так звана будівельна амністія. Розкажіть, будь ласка, на підставі яких нормативних документів можна легалізувати самостійне будівництво? Наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства затверджений порядок прийняття в експлуатацію та проведення технічного обстеження об'єктів, які збудовані без дозволу на виконання будівельних робіт. А які об'єкти підлягають під узаконення? Під узаконення підлягають об'єкти. Це є індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні будинки, господарські, присадибні будівлі і споруди, громадські будівлі та будівлі і споруди сільськогосподарського призначення першої та другої категорії складності. А які документи слід зібрати громадянину для узаконення його самовільного будівництва? І куди подавати ці документи? Документи подаються в Центр надання адміністративних послуг. Це вулиця Весняна, 4, в місті Львові. Перелік документів є в цьому порядку. Це, якщо коротко, я вам розкажу. Це є перший документ, це документ на землю. Другий документ – це технічний паспорт з бюро інвентаризації, в якому проставлений штамп з відміткою про надання листа відділу містобудування та архітектури, що той об'єкт відповідає, розміщення цього об'єкту відповідає державним будівельним нормам. Також подаються два примірники декларації та заява. А чи будівельна амністія передбачає сплату штрафних санкцій? Цього року цей порядок не передбачає сплату штрафу. У 2014 році аналогічний порядок накладалися адміністративні стягнення за правопорушення. А до якого терміну слід подати заяву, щоб скористатися цією спрощеною процедурою? Даний порядок діє до кінця року. Заяву з документами необхідно подати до 31 грудня 2015 року. Так що, хто зацікавлений і в кого є такі об'єкти, побудовані в період від 5 серпня 1992 року до 12 березня 2011 року, на який розповсюджений цей порядок, може приймати в експлуатацію свої об'єкти, які побудовані без дозволу на виконання будівельних робіт. Дякую.